З уроку патріотизму в обласному літературному музеї розпочався новий навчальний рік для майже 60 десятикласників Хмельницького ліцею номер 17. Ми щоденно говоримо з дітьми про війну, про тих людей, яким ми завдячуємо передусім нашим життям, які нас захищають, які нас обороняють. І, звичайно, ми маємо про них знати, не тільки пам'ятати, але й знати. Старшокласники зустрілися з письменником, поетом і журналістом, а нині – старшим бойовим медиком однієї з танкових бригад Михайлом Цимбалюком. Патріотизм ми освячуємо щоденною ратною роботою. Я служу в артилерії, артилерія називається Богом війни, то чому би не поговорити від імені Бога? Життя Михайла Цимбалюка, як і мільйонів українців, змінилося в лютому 2022-го. Бої за Куп'янськ, поранені побратими і риси облич ворога, котрі можна розгледіти з дронів. А ще робота у червоній зоні, коли працюєш тільки лежачи, а навколо – вибухи. Вірші у такі моменти не народжуються, каже автор 10 збірок. Вони приходять згодом. Ми зовсім не стомились від війни. Лиш під лицем розводить камуфляжі і жалять совість напади вини за дні, коли замало орків ляже. Невдовзі побачить світ нова. Перша спочатку повномасштабної війни – збірка нарисів і замальовок Михайла Цимбалюка про фронтові будні – синдром відкладеного життя. Ми всі, хто пішов на війну, залишили, відклали плани на щось створити, щось побудувати, кудись поїхати. І ці плани зараз неможливо реалізувати, тільки відкладено на після перемоги. У збірках Михайла Цимбалюка ще 2008 і 2019 років є вірші про війну та російського агресора. Для 15-річних старшокласників, котрі живуть у відносно спокійному Хмельницькому, нині вони звучать по-новому. Така зустріч дуже хапає за серце. Дуже багато емоцій насправді. Дуже вражена. Я дуже поважаю цих людей, які нас захищають, які наразі ризикують своїм життям заради нашої безпеки. В разах патріотизму цієї людини, наскільки замотивована є і для написання віршів, і для того, щоб воювати. Рік буде складним, але ми зможемо все зробити, вийде навчатися і, думаю, дочнемося в цьому році перемоги. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.